Цього тижня у Чернігові. Наша область залишається у жовтій карантинній зоні. У міських лікарнях госпіталізовано до 170 осіб з коронавірусом, але серед них чимало важких пацієнтів. По кількості померлих у нас достатньо високий відсоток, 20-15 щотижнево. Це, на жаль, такий показник досить серйозний. На Чернігівщині триває кампанія з вакцинації від COVID-19. У Чернігові 7,5 тисяч людей уже отримали першу дозу. 800 пройшли повний курс. Перше щеплення було у нас 28 квітня і повторне щеплення було зроблено буквально вчора. Вакцинувалися ми препаратом Pfizer-BioNTech. Я скажу по собі, що будь-яких ускладнень у мене немає. На 8-й сесії міської ради внесли поточні зміни до статуту територіальної громади міста, розглянули зміни до бюджету міста та розподілили додаткові ресурси. Нам виділено субвенцію на соціально-економічний розвиток у сумі 4 мільйони 133 тисячі 11 гривень. Зокрема, головним розпорядникам управлінню освіти 960 тисяч, управління охорони здоров'я 2 мільйони, управління житлово-комунального господарства 380 тисяч і управління капітального будівництва 792 тисячі. 24 травня надзвичайний і повноважний посол Хорватії в Україні з робочим візитом приїхала до Чернігова. Ми б хотіли розпочати співробітництво в галузі європейської освіти. Ми є гарними партнерами для тих, хто ще не є членом Європейського Союзу. Ми б хотіли сконцентруватися на цьому виді співробітництва. Я приїхала об 11 годині, але я встигла побачити, яке процвітаюче ваше місто. Дороги ремонтуються, все йде швидко. Це значить, що молоді люди є частиною цього розвитку, і ми б хотіли обмінятися досвідом з вами через програми Erasmus+. Чернігівську райдержадміністрацію у понеділок спробували захопити. Це було частиною навчань резервістів, які тривають у нашій області вже майже два тижні. Ми моделюємо ситуацію для нашого підрозділу територіальної оборони, яка складалася в багатьох містах, селищ на сході нашої держави в 2014-2015 році, де мітингарі, невідомо звідки вони з'являлися, вони блокували органи приміщення, будівлі, органів державної влади. І основним завданням територіальної оборони – це є завчасне зайняття під охорону та оборону і забезпечення надійного функціонування органів державної влади. На міському пляжі «Золотий берег» триває підготовка до нового сезону. У вівторок сюди прибули працівники обласної водолазно-рятувальної станції, щоб обстежити дно Дести. Дно в загальному піщане, помірне, великих перепад глибин немає. Зустрічаються якісь нерівності, але якихось там ям. Вони відсутні. Максимальна глибина, що тут була в цьому місці, на глибинометрі я дивився 2 метри. Це максимально. За шпилем, тобто там буде кам'яний шпиль, він з'явиться, коли вода трошки відійде. Там 4 метри, тому за шпилем купатися не раджу, там відпочиваючим на майбутнє. 25 травня чернігівські абітурієнти складали ЗНО з англійської мови. Без англійської мови дуже складно знайти гарну професію і гарну роботу. Я вивчаю англійську мову з 3 класу, займаюся додатково з репетитором. Тому досить впевнений у своїх знаннях. Сподіваюсь на 190+. 26 травня на набережні Стрижня, що на вулиці Стрілецькій, у річку випустили 1,5 тонни коропа. Це зробили в рамках проєкту з очищення водойми, який триває вже третій рік. Хочу звернутися до любителів рибалки, щоб вони відпускали карпа, тим більше, що зараз він голодний, він буде дуже ловитися на вудку, на крючок. Я підходив до рибака-любителя, який вже 3 штуки поймав, і я попросив його, щоб вони вибрасили. Ми будемо охороняти цю рибу. Нехай вона розходиться, розмножається по території. У Чернігові триває асфальтування вулиці 1 травня. Прийшлось поміняти всі бордюри. Бордюри ми примінили старі, бушингірувані гранітні бордюри. Ми тільки підняли їх, согласно так сказати, проєктних відміток. Вирівняли їх і в плані, і в профілі. Вирізали старе покриття, профрезерували. 27 травня в обласній дитячій бібліотеці вручали бібліо-оскари – нагороди найактивнішим читачам. Щовечора ми сідаємо, ми не читаємо одну книжку. Це цілий ритуал. Спочатку Ваня читає самостійно, десь півгодини, свою улюблену книжку. Я прочитав «Пепі» 4 рази, це моя улюблена книжка. Я люблю
переважно класику, ну, сучасних, але найулюбленіша моя книжка – це Оскар Уальд «Портрет Доріана Грея». Ми її зачитали всією родиною до того, що вже обкладинка вся подерта. Народний артист України Валерій Чигляєв представив чернігівським глядачам моновиставу «Ангел». Ми разом з вами будемо путешествувати по вашому духовному міру. Так что, кто придет, я думаю, будет приятно удивлен, потому что это не золотой гусь, это не остров сокровищ. Это не анекдоты. Это не анекдоты, это хорошие три новеллы, и мы будем говорить с вами о жизни. Два народні артисти Володимир Соляник та Валерій Чигляєв вирішили порадувати чернігівців джазовим джемом. Жіноча команда у складі Олени Костевич, Поліни Колеснікової та Юлії Коростельової виборола золоту нагороду у стрільбі з пневматичного пістолету на чемпіонаті Європи у Хорватії.